Вітаю вас, найкращі світі люди. Ми продовжуємо з вами грати в Manor Lords. Так. Продовжуємо грати в Manor Lords. Проходити. Наше місто потроху росте. Ми, значить, засіяли. Убрали поля. Тепер що вони роблять, я не знаю. Вони ще забирають. Забирають все. Я вам нагадую, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. Друге поселення, Волдбранд, у нас також потрошечку росте, будується. У нас з'явилося, хай вони будуються, розбудовуються. Поки що ми займемося цим поселенням. Я взагалі думаю, може мені якось би побільше піти в поля. Бо на цій території якби ресурсів більше і нема. Поклади заліза ще в нас є 208. Це поки що недоречно, мені здається. У нас тут ресурсів майже немає ніяких. Ось чому проблема. І чомусь у мене не селяться нові люди. Я не знаю чому. Це трошечки дістало, чому вони не селяться. Я хочу подивитися, чи є розбійники на карті. Нема. Нам би нову карту би захопити, ось цю чи ось цю, бо цей феодал дістав, він нас оточує. У нього вже 4, у нас тільки 2. І це якби військ у нас і нема толком. Ось чому прикол. Так, факторія. Що у нас по торгівлі? У нас проблеми з дошками. Бачите, пропозиція світового ринку надлишкова. Ціни нижчі, ніж зазвичай. Я не можу продавати дошки. Нижчі ціни, нікому вони не потрібні. Ми заполонили своїми дошками весь цей чудовий світ. Тому я хочу десь зробити господарство. І зробити з нього майстерню тесляря, щоб з дошок робити щити і торгувати щитами. Але чомусь для цього будинку пропозиція пального, пропозиція продуктів і одягу щось дуже мала. Я не знаю чому. Рівень поселення збільшився в Волдбранд. Давайте подивимось, що ми можемо Волдбранду покращити. На очко покращилось одне. Я би Волдбранду поки що... Шахту ми зробили. Торгову логістику би покращив їм. Ось так. Щоб торгові маршрути менше коштували. Так, і ми тут десь будуємо. Нам треба дорогу провести. До нашого маєтку. Ось так. Потім, що нам ще потрібно? Табір мисливців, Волдбранд в нас процвітає. Ринок у нас є, у нас кілька господарств. Ми будемо... Треба будувати, коротше, вздовж ринку. Так, район побудували, потім ще один вздовж ринку по центру робити. Що ми можемо торгувати в Волдбранді? Черепиця нам поки що потрібна. Так, господарство, другий рівень або вище. 6-7, 3 господарства треба 3-го рівня. Значить, я пропоную поки що покращити одне господарство до 2-го рівня десь. Другий рівень, бачите, нам... Третій рівень, вже рівень церкви потрібен. Тому я пропоную десь якесь господарство 1-го рівня. Умови не виконані. Пропозиція пального. А чому така мала пропозиція пального? Ну, у нас, ви що, не можете сходити на ринок чи що? Не робіть мені нерви, люди. Я не знаю, давайте чи поки що не треба будувати нічого. Черепицю ми робимо.
Треба лише 10 черепиці. Давайте подивимось амбар, і цей в нас склад. Нам би склад покращити. Давайте покращимо склад. Дроворуби працюють. Дровосеки поки що не потрібні. Поки що у нас мисливці і збирачі відпрацьовують все, що нам потрібно. І нас це поки що влаштовує все. Ось. Хай продовжують будуватися. Єдине, що... податки ми ще не можемо назначити в тому місці. А це місто у нас продовжує розростатися. Так що я хочу? Так, по-перше, у нас лавка кравця є. Я хочу виготовляти стьобанки з льна. З льна стьобанки виготовляти, але для цього нам потрібно засіяти поля льоном. Поки що воно відпочиває. Давайте подивимося, що у нас ячмінь, повно ячміню, шерсть в нас з'явилася. Ми торгуємо, до речі, цим. Пряжею торгуємо. Дрова в нас 150, 250 можна продати. Шкода, що дошки прямо ізбиток. Шкури треба обробити. У мене вже не вистачає людей, а нові люди не приходять. Ось чому проблема. Їжі в нас на 5 місяців. Пального, слухайте, може обрати одну сім'ю з пального і назначити сім'ю замість пального, поки що нам майстерню ткача хай переробить. Скільки в нас овечок? 4. Ой, господи, нам легше так подивитись. Вівці 10, ягня 2, 7 волів в нас, коні 2, мули. Я не знаю, для чого мули. Ми поки що розводимо овець. Давайте продовжимо. Нам треба побудувати майстерню. Пивоварня, лавка тесляра. А, ми зробили лавку тесляра. Ось, дивіться. Тоді ми поки що не торгуємо дошками. Торгівля, дошки. Де вони? Матеріали. Та де ж ці? А, от тут дошки. Ми ними не торгувати. Ми побудували майстерню тесляра, і ці люди нас будуть робити щити. Малі щити 6. А ми які щити робимо? З одної дошки. Щит. Давайте поки що торгувати щитами. Торгівля. Ось військовий. Малі щити. 200 коштує у нас цей торговий маршрут. Ну давайте купимо, створимо цей торговий маршрут і вивозити. Вже по 5 будемо щити продавати. Давайте в нуль. Поки що. Нам потрібно гроші зараз набрати. В нуль. Так, і нам треба засіяти поля. Чотири сім'ї, два вола. Повинно працювати. Давайте продовжимо. Треба зберегтись.
між іншим. Я би навіть зберігся, це 11-та серія, зберегти гру. Давайте 11 натиснемо, зберегти, навіть так. Вдруг я, у мене щось не вийде, або десь я програю. Фу, схвалення в нас 700, нам трошечки не вистачає схвалення. Так, пішли продажі з ринку. Скільки в нас тут було палаток? Чому покинуто? Волтбран, до одного з поселенців приєдналося рідні. Та це ж чудово, друзі, що до вас приєдналися рідні. Поки що дві сім'ї в нас вільні. Дивіться, у нас побудувалась садиба. Ми можемо ввести податки. Мінус 6. Якось так зробимо. Будувати тут є що в Волтбранді? Табір дроворубів, триває будівництво. Великий склад робимо. І більше тут нічого немає, так? Я би хотів в Волтбранді... Знаєте, де мій хлів? Де мій хлів? Прив'язь. Нам би треба сюди ще одного вола купити. Для цього треба покращити хлів. Купимо ще одного вола. І торгівля, черепиця. Скільки треба до третього рівня черепиці? 4. Було б чудово, щоб церковь побудувати, скільки? 10. Давайте торгівля. Дошки у нас 50. Може, ну, дошками, бачите, ми не можемо тепер тут торгувати також. Черепицею би можна було б торгувати. Тим паче, що тут ми можемо безкінечну шахту зробити. З глини або, мабуть, заліза зробимо. Або з глини, не знаю, може і дві можна зробити. Без поняття. Треба купити черепицю. Хай будуються. Тут все в нас чудово. Мене лише безпокоїть, якщо будуть напади, щоб я відбився. Бо поки що в мене тільки із армії, тільки... О, у нас доходи як пішли. Нарешті. Зараз у нас буде вплив, ми захопимо ще одну територію. Помічено табір розбійників. Це ж прекрасно. Треба швидко бігти туди нашими військами в табір розбійників. Давайте збережемось. І розграбити їх. Розграбити їх обов'язково потрібно. Давайте десь сюди. Побіжимо. Хай біжуть грабити розбійників. Нарешті у нас. Я не розумію, чому другий віл не працює на полях. Дуже багато полів засіємо. Дивись, раз, два, три, чотири, п'ять, шість полів. Мені здається, нам би... Я не розумію, чому у нас не селяться нові люди. Дивіться, скільки у нас домів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять полів. Що у нас по щитам? Малі щити 12. Треба їх вивозити. Продавайте малі щити, скільки можна. Два ларки поки що покинуто. 74 схвалення. Я не знаю, може було б чудово трошечки припідняти налог на 20. Мінус 15, це в нас буде схвалення 60. Або поки що так залишити. Давайте поки що так залишимо. Поки що залишимо так, бо ми ще зараз розграбимо розбійників.
І по... Так, ну я би насправді звідкись... скільки в нас припасів? Їжа 5 місяців, пальне 10 місяців. Я б насправді майстерня фарбаря, хатина збирачів, малий хлів. Боже. Піч для глини, факторія, тут одна людина працює, халупка лісника. Ну лісник, дивіться, він гарно вирощує ліси. Можливо, поки що ми знімемо лісника і направимо сім'ю на поля. Бо у нас якби така майстерня ткача. Так, тут у нас збирають шерсть. Вівці. О, ми можемо ягнят ще продавати. Ягоди, овочі. Щось у нас дуже погано з овочами. Ось цей будинок не хоче покращуватись. Пропозиція продуктів йому не подобається. Дістав. Займися вже овочами. А ні, у нас другий віл там працює. Я сподіваюся, ми встигнемо засіяти всі ці поля, бо нам вони дуже потрібні. Що наші люди? Майже дійшли. Давайте... Я думаю, ми з цими розбійниками швидко впораємось двома загонами лучників. Так, а чому у нас достаток такий малий? Так, розбійники пішли, давайте в них стріляти. Давайте. Їх тут мало. Ми цих розбійників нашими найманцями дуже класно розносимо. І в нас жодної потері, втрат. Жодних втрат поки що не було. Я сподіваюся, так буде йти надалі. О, пішли стріляти. Зараз кілька залпів і все, вони розбігуться. Ми просто заберемо їхні припаси і все, і втечемо. Втечемо додому. Я сподіваюся, що в нас вистачить вплив, і ми третю територію собі відхапаємо. Ну, давайте, хлопці. Сподіваюсь, вони не добіжуть до нас. 11. Давайте ще залп. Блін, вони добіжують. А, не всі. Вони тікають. Так. Так. Швидко йдемо забирати припаси. Навіть побіжимо. Помічну армію іншого феодала. Він не встиг інший феодал забрати. Мені здається, він зараз піде якусь територію заходити. Дивіться, у нас вплив з'явився. Ми можемо якусь територію собі забрати. Я пропоную... давайте швидше, хлопці. Ну, будь ласка. Так, до найближчого міста. Забираємо собі достаток регіону зріс. Це прекрасно прям. У нас 1000 впливу. Так, дивіться, у суперника вже 3 отряди, а в нас ще толком і нема цих отрядів. Чого вони взагалі приперлися? Я пропоную цю територію віджати. Давайте повернемо наші війська сюди, на центр. А
цю територію. Ну, підійдемо і будемо претендувати на цю територію, швидко тут відбудовуватись. Навіть знаєте що, я збережусь. Зберегтись. Натиснемо. І спробуємо одразу претендувати. Може він і не буде оспарювати цю територію. Так, продовжуємо. У нас тут з достатком трішечки проблемки. Я би, знаєте, що... Шерсть одна, можна поки що забрати цю людину, також направити на поля. Вівцями хай займаються. Амбар. Ну, впри... вони ж торгують. Що у нас торгівля? Дошки ще не цей. Не покращились. Ми закуповуємо мед. Ягодами торгуємо. От нам би хліб ще продавати. Яйця взагалі безглуздий цей. Слухайте, а що дорожче? Дерев'яні деталі? Дерев'яні деталі 5. А щити? Також 5. Ну однаково. Однаково. Малі щити 18. Чого ними не торгують? У нас тут хоч прив'язаний цей. Удоба. Наче прив'язана. Так, і оці два ларька у нас торгують, якщо достаток великий. Що в нас в Олдбранді? Не розумію, чому вежу не видно. Дві сім'ї поки що. Нам тут треба другого рівня господарства зробити одне. Другий рівень. Що цим не вистачає? Пропозиція пального. Я не розумію, що їм не вистачає, бо ринок тут. І якби на ринку все в нас є, і всього вистачає. Чому я не можу їх покращити? Ну добре, давайте тоді церков побудуємо. Якщо вони не хочуть по-доброму. Може настрій підніметься у людей? Більше. Реально, чому не будується? Можна... Ой, табір дроворубів. Який табір дроворубів? Так, нам також тут потрібно збудувати яму для трупів. Десь. Та десь. Я не знаю. Поки що десь тут збудуємо. І можна один будиночок побудувати. Ось такий. Щоб більше людей було. Так, продовжуємо. У нас претензії висунуті. Ці
найманці в нас йдуть додому. Додому йдуть і чудово. Повертаємось в наш Голдхоф. 80% схвалення. Мені здається, це прям прекрасно. Нас почали засіювати поля. Гроші капають. Що у нас? Так, малий хлів. Солодильня. Що в нас з корчмою? Тут пива достатньо. Давайте поки що заберемо. І призначимо також сім'ю на житницю ще одну. Бо ми не справляємось, це просто жесть. У нас скільки вже сімей на житницях? Тут 4. І тут 3. Дроворуби одні. Дровосеки одні. Пильна яма одна людинка. Дуже слабо торгують у нас цими щитами малими. Бачите. Хоча нічого, 4. Ми пішли ними торгувати вже. Хоча ми можемо торгівля собі 10 щитів залишити. Правильно? Чи не потрібні вони нам? Не потрібні. Давайте все продавати. Нафіг все продаємо. Я не знаю. В принципі, ми б могли продати ще... Ага, торгівці з худоби поки що в нас зайняті. Це село пішло на поля. Працювати, ми пішли засіювати, пахати. Десь пахають, десь вже засіють. Достаток регіону йде потрохи. Ще, зараз ще захопимо ще один регіон. Що в нас тут? Працюють, будують. Ага, вони церков будуть робити. Ну ми в принципі, факторія, а ну торгівля. Давайте так поки що вімкнемо. Торгівля, черепиця. Давайте купимо черепицю, створити маршрут. І вивозити, щоб у нас було 30 черепиці. І хай вони потроху вивозять її нафіг, цю черепицю, бо вона вже дістала реально. Чим ми ще тут можемо торгувати? Я поки що не знаю. Поки що нічим. Продовжимо в цьому місті. Що в нас? 64 схвалення. Пиво поки що вистачає. Пиво це що в нас? Хол заповнений. Ну що я зроблю? Заповнений. Давайте оберемо поки що людей, бо дров у нас вистачає також. Направимо ще одну сім'ю на цей. Всі займаються полями. Значить, на цих трьох полях у нас чому перемішалося? Ячмінь, пшениця, пшениця. Ячмінь, пшениця, пшениця. Пшениця, ячмінь, ячмінь. Ну добре. Тут льон, ячмінь, льон. Тут також льон, ячмінь, льон і льон, ячмінь, льон. Це для того, щоб ми з вами почали торгувати одежею. Почали свою одежу виробляти.
Тому ми робимо упор на свої поля, бо в цьому регіоні у нас немає більше чим зайнятися. Припасів на 6 місяців їжі. Ну, в принципі, у нас пшениці 45, ячмінь 23, у нас хвати їжі. Плюс там ще дикі звіри, ягідні кущі, які ми поки що не добуваємо, ліс росте. Давайте, погнали. Пропоную зберегтись. Треба завжди зберігатись, щоб нічого не залагало, нічого не спорталось. Дім вівчарів. Зараз ми захопимо з вами ще одну територію. Регіон захоплено. Дивіться, тепер у нас три території. Я пропоную навіть зберегти гру. Ми захопили ще один регіон. А скільки коштує тут побудувати ще одне місто? Будівництво. Давайте подивимось. Так, свалення усюди 60. Ось тут 50. Будівництво, господарство. Це у нас отут. 250 монет коштує. Що, візьмемо чи що? Чи не треба, як ви вважаєте? Я думаю, що ми візьмемо 250. У нас... А, в нас нема. У нас нема. Це оці гроші. Блін. Ну нічого страшного. Продовжуємо засіювати поля тоді. Ті хлопці у нас йдуть. Продовжуємо будувати. Схови заповнені. Тут у нас засіяно. Дивіться, як вони працюють. Всі на поля. Так, це прям чудово. Я б такий, знаєте, що отак зробив. І парочку скріншотів. А я не бачу волів. Ось віл пашить землю. Дуже чудово виглядає, як на мене. Ctrl-C, Ctrl-C. З кінематографічного режиму виходимо. Бачите, у нас я поставив дві житниці, бо віл прив'язується до однієї, лише один на житницю прив'язується. Так легше нам орати поля швидше. І поля у нас на один морган. Якось так. Якось так вони і жили. Давайте вперед. Нам треба, блін, скарбницю якось поповнювати. Ми не можемо її поповнювати, бо за рахунок скарбниці, дивіться, війська і ось наша дружина. За рахунок скарбниці ми наймаємо нових воїнів. Це, типу, вони краще, ніж селян воїни. Ми наймаємо по 50 за одного цього. І потім ще... Поліпшуємо за 29 зі скарбниці. Поліпшити можна цих солдатів. На них взагалі можна прям навіть упоротися і міняти і зброю, і все, але я не хочу. Ми продовжуємо засіювати поля наші і не забуваємо зберігатися. Поки що я не бачу нових бандитів. Їжі в нас вистачає в цьому регіоні, що з їжею на 5 місяців, та поки що вистачає. Ми навіть, я не знаю, можемо трошечки...
пальне 13 місяців. Можемо трошечки продавати поки що торгівля. Дрова наші, де вони? Матеріали. Все, дрова. У нас 163. Давайте купимо цей маршрут. Створити. Вивозити. І більше 160, що буде, воно буде продаватися через факторію. Я думаю, це ідеальний план, але в нас не вистачає людини на факторії, ось ми її якраз і назначаємо. Це погнали. Що в нас тут по грошам? Лише дві монетки. В тому регіоні. А в цьому? А в цьому в нас вже 500. Ніфіга собі. Наші люди продовжують сіяти. Наче все засіяли, ні? Давайте подивимось. Культура вже росте. Оце ще не засіялось. Тут теж росте. Тут росте. Тут росте. Тут нічого не робить. Тут ще засіюється. Ну, в принципі, ми можемо вже трохи людей забрати з житниць. Залишити тут поки що по одній сім'ї. Що в нас по шерсть з'явилося? Треба її переробити. Одразу сім'ю сюди назначаємо. Потім їжа. Їжа, в принципі, на 6... Ну, можемо назначити. Хай печуть хліб. Малий хліб нам не потрібен. В солодильню також. Хоча, що тут з корчмою? Корчма забита. Мисливців можемо направити дві людини. Майстерню фарбаря людину. Господи, навіщо мені майстерня фарбаря? Мені ось ця потрібна. Ягоди збирати. І все, в нас дві людини вільні виходить. Хоча ми можемо поки що і звідси забрати людину. Все, тепер вони будуть перемелювати і... Піч. Де наш амбар? Амбар. Зерно є, муки поки що нема. Хай перемелюють зерно. Перемелюють зерно. Що у нас по дровам на 2 місяці? От, дров нам би. Дрова потрібні обов'язково. Оці поки що не потрібні дроворуби. Пильна яма в нас і так працює. Що в нас по щитам? Малі щити, 4. Ну, поки що продаємо. Всі пішли по працям своїм. Нарешті. Так, дивіться, середнє місто. Господарство, перший рівень, 24 з 30. Господарство, другий рівень, 11 з 20. Господарство, третього рівня, 10 з 15. Треба якось покращувати ще. Середнє місто, щоб перерости. Тільки я не розумію, реально не розумію, чому в мене не селяться люди. Взагалі не розумію, чого вони не хочуть селитися. Як це так? На чий рівень схвалення?
73. Тут засіють. Ну, в принципі, у нас одна сім'я чи скільки? Навіть дві сім'ї. Можна, в принципі, одну сім'ю забрати ще, але куди ми їдемо, я не знаю. Шерсть зараз будуть переробляти і продавати. Я не знаю, що робити з ягнятами. Поки що ми їх не будемо, мабуть, продавати. Хай ростуть ягнята. Потім продамо. Дивіться, у нас достаток регіону 500-400. Воно скаче постійно. Не можемо ніяк собі налаштувати достаток нормальний. Так, а тут у нас що? Церков ми побудували. Будинок покращується. Нам треба готувати будинки до третього рівня взагалі-то в цьому поселенні. Можемо, дивіться. А, ні, це не можемо. А ось цей можемо до другого рівня. Чому так, я не знаю, не питайте. Ну, давайте покращимо до другого рівня. Ще ми зробили яму для трупів, ще роблять. Можемо податки 1% поставити. Думаю, це не завадить. Так, щити ми продаємо. Що в нас з найманцями? Ми можемо наймати нами? Дивіться, у нас дружина 5 і 5 є. Скоріш за все, вони не селяться, бо це територія садиби. Йой. Нам садибу треба в іншому місці побудувати. Отже ж, блін. Давайте її побудуємо тут десь. Ну, знести. Повністю знести. Садибу треба десь окремо побудувати, блін. Розберіть садибу, будь ласка. Тому, ми, мабуть, вони тут і не селяться. Так би вже давно поселилися люди. А-а-а. Давайте збережемось. Що, воно все засіяли? В принципі, засіяли. Можна обирати звідси людей. Борошно перемелюється, шкіра з'являється. Що в нас по ботинкам? Де наші чоботи? Взуття 20-21. Ну, щось поганенько у нас з взуттям. Тому, мабуть, в принципі, ми можемо з табора мисливців ще одного людину забрати.
холодильня, корчма поки що повна. Хай розбирають садибу. Оце я прогнав. Садибу треба окремо, бо ці будинки, мабуть, воно рахується як на територія садиби, тому і не приходять сюди люди. Блін, я стільки часу потратив, не зрозуміло куди. Нова сім'я почала заселятися в Вальдбранд. Все чудово. Скільки в нас вже тут сім'ї, сімей? Що ми взагалі будуємо тут? Торгівля. Черепиця вже 30, ми вже скоро будемо торгувати. Що в нас тут? Деревина. 58 дошки. Дошки до сих пір? До сих пір ринок перенасичений дошками. Та що ж ти будеш робити? Ну нічого. Так, у нас їжі дуже мало. Треба людину-мисливця кудись направити. Табір мисливця. А, мисливці, все у нас на ягоди тоді. На ягоди тоді. Людей. Коротше, люди, не будуйте. Садибу там, де у місті, в центрі. Податкова служба. Якось так поставимо. Тут нормальна садиба, а тут ненормальна. Я думаю, чого в мене люди не селяться тут? Це просто божевілля якесь. Давайте швидше, нам треба працювати всім. Так, і нам би людину в спільну піч направити. Хоча поки що їжі вистачає. Це в нас тут не вистачає їжі. Пальне вистачає, а їжі не вистачає. Давайте тоді ще одну людину направимо. Хоча воно вже 5 місяців. Ні, не треба. Хай будують. Вплив росте, міста ростуть, а от садибу треба знести. Що вони перебудовують чи що? Знести. Блін. Будівництво. У нас зараз налоги пропадуть. Садиба. Давайте подалі від людей. Сторожова вежа. І податкову службу тут поставимо поруч. Так, і до них треба провести дорогу. Так. Ось так.
Бачите, а ще є зовнішня вежа. Надає 10 місцю гарнізон. Загони і жителі гарнізону стрілятимуть ворогів, що наближаються. Це чудово. Подалі садибу перенесемо. І одразу у нас почали селитися, бачите? Чи ні? Що означає оцей... У мене одразу 5 людей з'явилося. Звідки стільки? Давайте в табір мисливця направимо людину. Чи навіщо? Чи це я звільнив їх? Коротше, я вже заплутався. Хай вони всі перебудовують цю садибу чортову. Бо життя нам не буде. А тут у нас би вмістилися ще будиночки. Сподіваюсь, у мене тут вже скоро заселяться люди. А що це означає оце? Вони працюють, типу, чи що? Так, ці постачають цих. Цей ринок. Ці поки що нема тут нікого. Ну нічого, вони зараз поселяться. Зараз ми садибу швиденько перебудуємо. У нас 5 сімей. Я думаю, що ми дуже швидко їх збудуємо тут. Частина припасів зіпсувалася через негоду. Серйозно? Не треба це робити. Тим не менш, у нас пряжі 11 штучок. Оце в нас буде цього багато. Ми так скоро зможемо і хлібом торгувати. Тут головний упор цієї локації, де ми з'явилися, тут саме землеробство. Землеробство, ми можемо продавати потім пиво, можемо продавати хліб і овець, овці і цей. Ну і шкіри, і все таке інше. Може ще в нас щось буде потім. Садиба будується. Так, Волтбранд, завершено будівництво. Що в нас тут завершено? У нас тут більше нема чого будувати, так? Нам треба третій рівень господарств. Три господарства до третього рівня покращити. Так, а щоб покращити, нам треба корчму. Чи ні, пропозиція? Серйозно, нам корчму потрібно, чи що? Ну, мабуть, так. Де ми можемо корчму запхати? Давайте тоді будувати корчму. Це що взагалі? Малий хлів. Давайте його перенесемо. Перенесемо цей малий хлів кудись-сюди біля складів. Ось. А. Корчму. Де б нам її втюхати? Ось тут. Як вам така ідея? Я думаю, це ідеально буде. Єдине, що їм би ще до корчми дорогу провести, ось так. Ось так. Ось так.
Другий рівень нам поки що не потрібен. У нас тут шкіри 32. А я десь будував сирам'ятню. А, у мене працює людина на сирам'ятні. Може ще шкірою приторговувати. А, у нас немає грошей, достатку регіону. Ну нічого, нічого, нічого. Я не розумію, чому не відображається ось це все в мене. Податки 10 і 10 на 1. Їжі на 6 місяців нам вистачить. Давайте поки що не будемо. Зараз травень. Не знаю, якщо що, зробимо пораніше збирати врожаї. Мені головне, щоб добудували вже садибу, перебудували. Поставили її трошечки далі, бо це якась жесть. Торговля в цьому місті йде. Єдине, що не хочуть селитися люди. Це, звісно, бісить дуже. Бачите, всі скупляються звідти. А тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будівництво завершено, садиба. Я вітаю вас, люди. Нам нарешті побудували садибу. Стіни і ворота можна збудувати. Давайте А, ні, не добудували. Якось так. Чому інші будинки не показує, я не знаю. Так, і нам треба податки тут налаштовувати. А, у нас налаштовані тут податки, чудово. Погнали, в принципі, нам потрібно. Мисливці є. Дві людини на ягіди. На дрова вже пора ставити дві людини. Пильна яма працює в нас як скажена. Дошки 57. Торгівля, що в нас з щитами? Щити наче продаються. Дошками ми поки що не торгуємо. Холодильня, так, у нас корчма.
Поки що повно, солодильня хай не працює, не потрібно нам, щоб вона працювала. Поля в нас розцвітають. Скільки в нас овечок, мені цікаво, торгівля? 10 овець, 5 ягнят, дивіться, у нас вже просто овці плодяться, як скажені. Пряжа робиться, ми її продаємо. В принципі, знаєте, ну, торгівля, матеріал. Цікаво, що в нас з взуттям. Взуття є. Одяг ми закуповуємо. Ель в нас є, інструменти є. Шкури. А. Пряжа. Давайте штук 10 собі залишати пряж. Вивозити. Вивозити з 10. Якось так, погнали. Достаток регіону 82. Люди як не селились, так і не селяться у нас чомусь, я не розумію чому. Пропозиція пального, пропозиція продуктів, пропозиція одягу. Ці хлопці щось тут зависли. Може їх зруйнувати? Давайте перебудуємо все це. Ой. Скасувати, знести, потім зруйнувати. Тут так само. Бо чому вони не селяться? Може воно заглючило просто так, я думаю. Так само знести. Будував, ніхто не хоче селити. Це ж просто нонсенс якийсь. Так, давайте звідси людей поки що заберемо. Тут також не цей. Не розумію, в чому проблема. Ну якщо що, ми тут продовжимо ринок робити. Поїхали тягати бревна. Ай, це просто жесть.
Може, воно просто заглючило. Зараз перебудуємо, подивимось. Доступний наказ. Мабуть, тут доступний наказ. Що в нас, до речі, тут в цьому поселенні ви дістали? М'ясо, овочі, 73 дошки, дрова 138, шкіра 38. От нам би зі шкіри, та, мабуть, також може чоботи. Давайте також почнемо чоботи робити зі шкіри тут. Поїхали. Перебудова Волбранду йде. Оплачено загону найманців блудні сини. Дуже радий, що їм оплачено. Чому мої робітники не селяться в нові будинки? Ось це мене хвилює дуже сильно. Наче якби чудові будинки. Схвалення дуже круте, а люди не селяться, як так? Нуль людей. Зручності. Такі дивні люди. Давайте тут ще ринок побудуємо. Прям перед ними. Ну, вони, в принципі, і сюди можуть йти, я не знаю. Вони просто не хочуть. Мабуть, просто не хочуть. Так, друзі. Ну, взагалі, сюди не селяться люди. Чому? Не розумію. Хочу зберегти гру. Я всім дякую, хто дивився. Обов'язково підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео і все таке інше. Продовжимо проходити, грати в цю цікаву іграшку і надалі. Мені вона дуже подобається і дуже цікавенька. Тому бережіть себе, своїх близьких і всіх вам самих гарних днів і настрою. Бувайте до наступних серій.